Ось так починається наш наступний день. Оля каже, я хочу таке скуштувати. Ми прийшли в ту локацію, де на риночку можна їсти оці кембо, цікаві штуки, ось морозиво з авокадо смузі, там манго, дуріан чи джекфрут міксувати. І з всього цього Оля каже, я хочу ось це. Дивись, там горішки. Це лотус. Лотус, горішки, якась крупа, фінік якийсь. А, можна їсти, бачиш, вони це їдять. Солодкий чай. Ще полюблять вони такі десерти. Джекфрут лежить, бачите? Не можеш. Холодний чай? Скільки коштує? 20. 25. Я хочу спробувати, це таке, блін. Ну, звичайно, молодець ти, молодець. Мені ж треба щось знімати. А їсти це не дуже хочу. А я це казав вже. Дуже колоритна оця локація на цьому риночку. Тут нержавієчка, витерта, Да. криси не бігають, плиточка. А криси бігають, я бачив. Там, де маринади. Там бігають. Ми їх не бачимо. 5 метрів від нас. Ну це таке, вони вас не чіпають, так. Да. Я маю на увазі стаканчики чистенькі. Я думаю, все, що спробую. Так це чеснок, Оля. Ми те ж саме взяли, що тоді, але не джекфрут, а манго, бо ми навіть не знали, що там взагалі йде і що можна міксувати з фруктами. Там можна чи дуріан, чи авокадо, чи манго, джекфрут, я казав, да, таке брати. Тут що, смузі авокадо, густа прям каша, морозиво і якісь там горіхи кокоси. Ну це я вже, я думаю, все це я вже показую, да? 20 тисяч коштує. І ще хочу то чембо скуштувати, там якісь смузі з желейками, щось справа вгорі, бачите, 30 тисяч коштує. Да. Але це нічого не змінилось. Кокосове морозиво звичайнісіньке. Але мені з манго цікаво. Що відбувається там? З манго краще. Джекфрут, якщо ви любите туди джекфрутом, зайде, може вам мені краще з манго. У Яна теж саме. Дуже смачно, освіжаюче, недорого, корисно, я вважаю. Дуже-дуже раджу. А тепер я буду їсти те, що всередині цього стакана. Це якісь баби, мені здається, чи соя, чи... Мені... Це желейки. Желе, ось. Не смачне. Не смачне? Для баби просто. Це десерт, каша. Прямо воно плотненьке таке. Да, бо дуже авокадо дуже таке тяжке, да. Ну, а подобається взагалі? Да, Да? смачне. Давай далі. А тепер от... А що це? Це і водорості, капуста морська. Ужасно. Дуже дивно, да, походу? Я навіть куштувати не хочу це. Оля, ти маєш ще ці ростки попробувати, щоб уже закріпити все, що... Які? А ось що, цей чеснок чи що це? Я хочу усе попробувати. Якісь, блядь, пришельці солодкі. Ні, ну то щось у них гостре, щось. Там щось інше кухня відбувається, я не знаю, Ні, тут пити трошки його інше. нормально, не їсти ні. Ось хлопець нам пояснив, Оля перекладає йому, що у вас дуже все солодке, прям мега все солодке, а він каже, що все ось тут нема цукру. Все тут там сок лонгана, там тростника якогось, ще чогось. І воно солодке, але там цукру нема. Отут скрізь нема цукру, тільки в бабах, каже, є цукор. Баби тільки карамелізовані чи якось так. А все це, каже, за допомогою фруктів таке солодке. Коротше, For you. You Vietnamese jelly, one little mix every. нам завтра вже виїжджати до Нячангу, і ми в Данангі потрошки вже, ось бачите, я вже рюкзак додатковий, будь здоров, не кашляй. Докупив вже рюкзак, бо нам все, ми так розуміємо, плануємо, що нам все не влазить. Але риночок крутий чим. Дивіться, оці горішки, оце коштує 200 за кілограм, це макадамія. Потім кешу коштує 240-250 приблизно за кілограм. Отаке, це коштує
Оце я взяв на 30 тисяч, це приблизно скільки? 50 гривень. Це 50 гривень приблизно манго, воно офігівше, воно без цукру, воно смачнюще. Оля тут жує вже, мовчки, нічого навіть не каже. І я хочу сказати, що сухофрукти, горіхи дуже по крутій ціні, макадамія свіжайше, смачнюще і недороге дуже. П'ємо тут авокадо смузі, це просто щось з чимось. Там є ціле авокадо з морозивими і сухими кокосами, чи окремо суто авокадо, там 50-60 гривень. Такі десерти, ми просто в шоці, які круті ціни на це все. Тому майте на увазі, ще з саусепом є різні десерти, але саусеп, місцевий чувак нам каже, поки не сезон, щось немає його. Ми ж кажемо, чому ми не зустрічаємо фрукта, а вони з якогось прям вже перебитого такого роблять з консистенції. Оля мене на цей ринок веде і завжди щось водить по всім різним приколам, приблудам і так далі. Дивіться, сухий кокос, є лувак кава навіть є. Кофе з кокосом, пожалуйста. 70 донг, да. це 130 гривень. Це щось для твого десерту. Не знаю, що таке, вершки чи що. Коротше, дуже крутих цих цукатів, горішків, ну ви зрозуміли, всього такого цікавого печива, цукерок тут можна шукати. Ось такі комплекси ще продаються. Комплекси, мікси, хотів сказати. Ми вже суто так по місту лазимо, просто щось досліджуємо, вивчаємо. Ну гарне, круте місто, просто купа цих кав'ярень таких тематичних, там World of Matcha, там Оля вчора знайшла така, ага, вау, давайте нам два, блін. Що хотів сказати, що коли ми планували сюди їхати, тут мали бути зливи просто нон-стоп. Сейфи, дивіться. Багаті люди, стільки сейфів. Типу, мають бути дощі ось останніх декілька днів, прям по актуальному прогнозу. А до того ми планували їхати і дивились прям в Данангі. Ми думали, ми будемо ходити і мерзнути в дощовиках цілими днями. Взагалі крута топова погода і на мене краще б ще менше сонця було. Ось, коротше, в кайф, дивіться. Живі такі круті вулички. Погода крута, на сонці жарко, а в тіньочки просто прикольно, вітерець гуляє. Я від погоди кайфую. Оля щось кудись пішла вже. Цю жінку не зупинити, ви ж бачите. Багато не знімаю, бо однотипне вже і ми звикаємо, нас все навколо не дуже вже шокує, якось буджує, ви розумієте. Тому, якщо щось цікаве, я виходжу на зв'язок, щось підзнімаю, розповідаю, ділюсь з вами. Поки все свіже в пам'яті, хотів сказати, що мене обурює суттєво, це неможливо перейти дорогу. Вони тебе прям давлять, вони вже машина наїжджає і все одно тебе витискає, все одно йому пофігу, що ти людина, що це пішохідний перехід, що в тебе зелений колір цього світлофора. Вони давлять, їдуть, дивіться на цей рух і пібікають. Оце другий прикол, вони весь час пібікають. Типу попереджають, що вони десь поруч, там, типу, чи я ось їду. Ну, коротше, як в Єгипті, то знаєте, зараз як назло ніхто не пібікає. Ти йдеш по правилам, а тебе давлять, їдуть прямо впритул, нема в них зону, навіть зони інтимної, знаєте, що вже близько, все одно. Бо вони бачите, в яких умовах весь час рухаються. Їм, типу, пофігу, блін, ну таке. Люди добрі, круті, прикольні, але оце в культурі руху дорожнього просто відсутня культура, то толерантність до пішоходу чи якось, ну прям вони звикли всі переміщатися, я так розумію, на мопедах, мало хто ходить. І вони прям чи не поважають, чи ну тут не про повагу, тут просто про якусь звичку. Всі так роблять і машина прям давить тебе. Ну ти вже перед нею, а вона все одно тебе витискаючи проїжджає ледве не по ногам. Ну ось це таке суттєве наболівше, знаєте. Ну і по тротуарам та ж сама проблема. Типу пішоходів не існує, ось так ми весь час треба обходити, вони запарковані всі чи машинами, чи байками. І треба ось таким чином петлять весь час. Ну як весь час? Частіше за все. Шматок нормальний, потім знову таке. Ну, якщо широкі вулиці, окей. Якщо вузькі вулички, ви можете навіть і по дорозі йти, бо все заставлено. Розповідаю, що є, що хвилює, що нервує і напружує, коротше. Ще цікавий прикол, вони всі сидять на ось таких маленьких стільцях, взагалі розкладні. Тут ще більш-менш нормальні, є такі прям пластикові, дитячі. Прям мікро-міні-нано, знаєте. Там далі трошки побільше. Ось такого типу. До кави завжди подають такий чай зелений, як на квітах цей раз смачненький. Ну це таке вже, може, розповідав. Ян сьогодні ходив купувати собі, в'єтнамки. Типу, у в'єтнамки хотів купити. А питання в тому, що
купити в'єтнамки, котрі тобі подобаються 45-го розміру, як в нього, то це типу проблема взагалі знайти 45-й розмір, це проблема, і він там купив, ну які були. Ціни типу шарові, там в районі там 100 гривень і так далі, може 150, там ще таке, але питання в тому, що з розміром проблема. Все маленьке, в них взагалі всі невеличкі такі, дівчата всі такі маленькі, вік складно дуже оцінити взагалі, скільки людина віку. Отакий рюкзачок, дивіться, купив взагалі, ну не маленький, більш-менш нормальний, ну я так думаю, що не оригінал, але прям і тут лого є. Ну гарно зроблений, це нам щоб влізло, і це десь в районі 500 гривень чи що приблизно. І це ще, ну так, сильно не торгувалися, і це на 55 десь 60 літрів такі. Ну коротше, ціни на такі сумки різних брендів, ну це North Face, популярні, прям дуже велика Навіть кількість тут брендовано. таких цих. Ну, підробка, не підробка, яка мені різниця, типу, якщо воно трошки проживе і вже окей. Ще ось таку сумочку купили, це не на ринку, це кормнички такі були, там брендовані Це такі ми ще речі. дорого купили, я Скільки так думаю, коштує? 250. Разом зі штанами моїми The North Face це коштувало 700 гривень. Ну приблизно покажи, тут є потомна кишенька, потомна кишенька. Одна кишенька, інша кишенька, там ще всередині ще скрита кишенька. Потайна, типу, прихована. Для грошей, якщо є мільйони. У нас тут мільйони, тому що другі це мільйони. Дуже популярні такі баньмі, типу булки, але ці саме булки роблять, бачите, з такого сальця з прорізю на грилі. І воно вже готове, так виглядає. Заклад такий, ну більш-менш нормально виглядає, потім це сальцо, бачите, шинкується, ріжеться. Ось так. Ну смачно пахне. Потім ця булка ось так готується з соусами, потім сама булка ще на грилі ось тут. Дуже популярна, ситна штука, ще й салат там якийсь іде, огірок, зелень. Така цікава, калорійна і дуже популярна. Скрізь продається, але скрізь ковбаска, шинка, а тут прям сальце таке цікаве. Я вирішив спробувати, у нас обід. Оля, як завжди, не може вирішити, що їй треба купити поїсти, вона супчик хоче. А я спробую таку штуку. Коштує 25 тисяч, ну це типу перекус недорогий, ситний, більш-менш відносно корисний, якщо не брати, що це жирне сало. Це я таке ще не їв, просто скуштую раз. Я думаю, що воно просто смачне і свіже, бо регулярно тут воно кожен день ми повсходимо, я бачу, готується. Ми знову на цьому ринку і Оля куштує суп, котрий називається тяобо. Вона свій фобо не знайшла, тому жіночки на нас всі дивляться, думають, що воно таке буде, як вона. Я не знаю, де воно там, Тяолон, Тяхо. Коротше, якось Тяобо вона сказала, називається. Я ще буду свої булки куштувати. Замовляємо одну, нам дають дві. Коротше кажучи, Оля нервує з цього приводу, бо тут завжди замовляє щось одне, дають щось Так інше. пробуй. Давай. Смачно? Подобається. А що хоч розкажи, що це? Це легкий рисовий супчик, як в дитинстві. А з чим, з яким смаком? З м'яском, з зеленню. І що, і смак прямо як в Україні? чи що? Да, такий ніжний. Я цю булку буду куштувати з цим сальцем. Там всередині смак, як спрінг-рол. Ну там таке є, схоже. Цей дайкон, редька, яке зовні. Смачно, але я не можу поки описати смак. Сало наче солодкувате трохи. Але нормально, не огидно, нічого, не бридке. Дуже ніжна свіжа булка. Ще є трошки на грилі підігріта. Я думав, що це буде щось таке жирне, я сало буду дуже відчувати, а сало якось гармонійно там губиться. Бутерброд, наче з кетчупом такий трошки смак, але кетчупа нема. Ну мені смачно, гарно, нормально. Крутий перекус. М'яско на розпорі. Воно так прям липне до всього, бачите?
Потім ще желеєк. Ага. Біленьких, чорненьких, зелененьких, жовтих. Та ні, дивись, повна штука. Навряд чи він економить, бо ми вже до нього 5-й раз приходимо. І щось таке. Я не знаю, що це. Щось кокосове, походу. Thank you. Ага, а там трошки по-іншому в них виглядало, наче чи криги менше, чи більше. Ну, коротше, там замовляють, може, інша назва, і я ж не дуже орієнтуюсь. Я фіг знаю, буду щось куштувати. Оля оператор, погнали. Так, це, я думаю, якийсь на йогурт схоже. Кокос. Прям кокос перебитий. Клас. Мгм. Це як стікерайси, Желейка. да? Жалейка майже без смаку. Оце не дуже солодка. Крем, да, такий? Як крем заварний, тільки більш свіжий такий, більш свіжий, не Ну, знаю. коротше, як ото шпалери Якийсь клеять, може да? фрукт, да. Хочу взяти тепер отакий чорненьке желе. Не дуже солодке, it's cool. Я думав, що я помру від глікемічної коми зараз. Але типу ні. Зелененьку візьму. Блін. Наче. Коротше, нейтральна, водяніста, але трошки манку нагадує, я не зрозумів. Ну, складно. Мені цікаво, знаєте, що оці гранули скуштувати. Оці. Це не гранат, там кісточок всередині нема, виглядає, що з кісточкою. Це маленькі желейки, без смаку не відчуваю ніякого. Так, тепер моя черга пробувати. Чекай, я ще не все скуштував. А тепер біла желейка разом з білим і з кремом. Круто, що не дуже, будь здоров. Та ёбками. Не дуже солодко, та бля, ну скільки можна. Давай. Для любителей желейних пригод з кокосом. А тепер жовту спробуй, білу окремо. Цікаво. Оце прям дуже смачно, це кокосова штучка. Скажи. Каша кокосова, Дуже так? ніжний десерт. А що там ще є? Біла, да, оця? І все різного смаку. Біла нейтральна. У чорної свій якийсь смак. А оце червоний я ще не пробувала. Да. І там льод ще на А дні. оце, дивіться, я прям цілу беру. Давай. Цікаво, так? Це, коротше, як в дитинстві каша сорго була. Ось, да. Каша сорго. Це вона, тільки вона фарбована. Угу. Оце вона про це має на увазі. Це Ну, каша. а в цілому десертик, скажи. Нейтральний, не дуже солодкий. Я думав, він... Ванільний смак Так. пудінгового крему. Так, Ось, желей. погоджусь. Я думав, що він набагато солодше буде. Я ще думав, чи брати зараз, чи не брати, чи варто обжиратися таким. Дуже приємна штука. Да, і знизу льод, я ось не знаю, чи треба його мішати. Не типу? треба. І так, окей, да? Воно просто, щоб тримало тут, я так А, думаю. там ззаді температуру. теж, бачите, які жижі готуються. Цікаво. І в них такий типу флан, типу продається теж десертик такий. Ну, коротше, дуже багато чого цікавого. Продовжуємо гуляти, відпочивати, їсти все підряд. Ну, будемо надіятися, що нас не пронесе завтра їхати. Ось як живуть люди. І ми йдемо по такій нетуристичній вулиці, бачите. З безпекою все ок, ще теж хотів сказати, бо хати всі відкриті, щось стоїть, щось валяється. Продавці телефони кладуть в сторонку, не придивляються. Ну, тобто відчувається схоже, як в Грузії вайб, типу, що ніхто нічого не вкраде. Типу, в Грузії ми теж перший раз, коли перші часи жили, то трошки здивувалися, що телефони валяються. Типу, у нас, щоб касир там в крамниці телефон, айфон там десь тримав і не дивився на нього десь поруч, то це теж трошки дивно, бо поцупити хтось може. В Грузії такого немає, і тут більш-менш теж окей все. І останній вечірок у нас в Дананзі, і ми сьогодні фудкорт біля ялинки, біля мосту Дракону. Це з одної сторони фудкорт, а там, де Новий рік відбувається, там інша сторона. І всі тут же чекають, думаєте, що вони тут чекають. Не на нас же дивляться, а там цей дракон буде, де він там, десь там, дмухати цим полум'ям, ви зрозуміли. І люди вже зверху почали займати місця такі самі вакантні чи що, самі цікаві з ракурсом. І ось ми зараз 20 хвилин, десь 15 до цього дихання його, я не знаю, це один раз відбудете чи багато, не знаю деталей, але о 9 вечора це перший раз відбувається, п'ятниця, субота і неділя, ну на 2026 рік ось так. Тому ми зараз якийсь фруктик тут візьмемо, дуріанчики пахнуть, дуріанчики,
Там є нарізані фруктики, покажу, мангустіни, манго вже нарізаний є. Бачите? І зараз ми підемо дивитись на того дракона. Бо завтра шансу у нас не буде. Ми забронювали квитки на потяг, на лежачі місця. Він йде 11 годин, класний потяг. Всі будуть разом в купе. Клас! Я на третій полці. ChatGPT писав всім, що ми будемо разом в купе. Ніфіга. До речі, краще може брати сліпбас реально. Тому що один квиток коштує на гривні 1600 гривень. До речі, там є сидячі і лежачі. Краще беріть лежачі, бо 11 годин треба лежати. Це як плацкарт, типу, так? Ні, це купе, класний А, потяг. купе. Ну подивимось, познімаємо. Коротше, завтра у нас часу вже не буде сюди їхати, дивитися, потім на вокзал їхати. Зараз ми хочемо подивитись, бо весь час ігнорували це дійство, були з тої сторони річки, здалеку це бачили тиждень тому. І, коротше кажучи, підемо щось познімаємо, бо людей вже багато, щоб ми щось трошки хоч побачили там. А я ось і думаю, тут стоїть під мостом купа таких стільчиків, столиків. Я думаю, нафіга вони стоять завжди пусті. Думаю, хто тут сидить на сонці? А це тупо для цього заходу все продумано. Бачите, скільки вже людей? Ну ось так, і ось тут цей буде дракон. Ну і що ви думали? Ми піднялись на міст, щоб більш гарний ракурс у нас був, тому ми будемо знімати прямо з мосту, але натовп просто, ну коротше. Ага, прикинь, який від цього типу, да? Оце номер. Ми очікували чогось більшого, чогось грандіозного. Він декілька разів дмухнув полум'ям, потім почав фігачити водою, як зараз. Але хто стояв в нещасливих місцях, я так би сказав. Тому не пощастило, вони мокрі нафіг хлам були. Ми якраз стояли в вигідних позицій і на нас взагалі нічого не потрапляло. Люди деякі мокрі повиходили в шоці, як позаду мене. І, вони думали, що в найкращому ракурсі для зйомки, але не пощастило. Вітер якраз був йому на обличчя, воно бачите, де летить. Туди все летить. А тут було більш-менш, там всі мокрі з парасольками. В принципі, у вас піде на це 5 хвилин. А ще прикольна ідея, якщо ви хочете цікаво на це подивитись. Є човни, вони десь звідти їдуть, і ви можете на човнику підгадати такий час, вам про це розкажуть. Ви можете прямо на човні, вони паркуються, дивляться шоу, додатково їдуть собі. У нас час прийшов виїжджати з Дананга. Нам десь через декілька годин треба виїжджати вже до залізнодорожного вокзалу. Треба маленькі підсумки підбити, щоб не тягнути, скажу, з Данангу я офігел, просто м'яко кажучи, я не очікував такого розвитку, такої кількості крутих кав'ярень, незвичайних, продуманих, недешевих, різних, від самої дешевої та місцевої до просто прикольних яких-то балійсько-австралійських. Я в шоці від розвитку, і то кажуть, що Дананг – це ще не туристичне місто. І насправді так, на нас схожих людей ми рідко зустрічали. Дананг був першим містом у В'єтнамі, нашим самим першим візитом у В'єтнам, і мені не сподобалось спочатку, почну з цього. Ми не так швидко знайшли їду, як в Таїланді. Оля була просто, з неї полум'я з очей, з ушею, просто лунало. Другий пунктик, те, що вони зовсім не знають англійської мови, хоча їм треба вже її вчити, бо у них вже прямо нависають на них туристи. Їм треба, їх хоча б елементарні якісь фрази. Я не кажу про якісь англійські там high level. У мене англійська на рівні 5 класу в школі, і то там 3-й, мабуть. А вони взагалі жодного слова не знають. В них яка примітивна англійська є, але вимова, паспорт, це паспорт, тобто і складно нам зрозуміти. З поганого то, що ти їм кажеш одне, вони такі да-да, і приносять тобі зовсім інше. Чи зовсім інше, чи дві, а не одну позицію. Їм треба 300 разів повторювати,
що кофе хот повинен бути, а не колд. Якщо ви не скажете, просто будете пити колд. А навіть якщо скажете Рандомно, хот, да, штука. хот неважливо, все одно колд принесуть. Ну тут чи нам так везло, чи так складалось, ну не знаю. Коротше, таке у нас було. Позитивного це крута погода. Мені зараз навіть холодно, я в рубашці, мені вже холодно. Я стою, мені реально хочеться надіти ще якусь куртку. Прохолодно, бо біля річки. Так взагалі в місті хлопцям в шортах, шорти і футболка взагалі прикольно. Да, ми роздуплилися, вже знаємо, де їсти, що їсти. Треба просто уважніше дивитися, отак от прям заглядати їм в тарілки і показувати, що отут мені оце треба, коротше. І куштувати, експериментувати. Ми сьогодні додому йшли, Оля каже, я хочу тут поїсти. Локальна, мала така забігаловка, там 3 чи 4 страви. Взяла суп, взяла якісь спрінгроли, я пару фоток дам. І я їсти не хотів, і я прям поїв, ну, частково Олі допоміг. І я прям кажу, і то прям дуже прикольно, дуже смачно. Тому пробуйте, не соромтесь, не бійтесь, ну, бо по-іншому ви не зрозумієте. І ще з позитивного те, що можна блюда обирати. А тут можна як з дешевого класне знайти, так і дорогі блюда. Тобто від 30 тисяч до 100 ти можеш знайти, ну, Ну, коротше, від 30-40 гривень до Да. 150-200. розбіжність в блюдах максимальна, і хто на що спроможе, не шукайте їжу, коротше. Взагалі, вайб мені більше схожий для довгого розміреного проживання тут. Тай такий більш тусовочний, динамічний, ну я саме там Паттайю, Пхукет маю на увазі. Хоча там можна в куточки позабиватися і жити собі як заманеться, але Дананг такий більш стриманий, розмірений, хоча закладів купа. А локації є якісь туристичні, там той дракон, не дуже він там розпіарений. Ну, коротше, таке, є чим зайнятися, за місто куди поїхати, ми якісь там атракції відвідували, в принципі, розвиток туристичний є, і воно ще зростає, і я думаю, що далі буде. Через рік, через два все буде змінюватись. Ціни на все топові просто для нас, нам все дешево, нам все прикольно, нам все смачно. По їжі, по шмоткам, просто дуже круто. Що для нас було дешево і смачно? Горіхи, сухофрукти, цукати, такі речі. Якщо плануєте щось прикупити, ну, я думаю, на ринки йдіть і купуйте там, ну, якісь речі, там, типу футболки, штани, шорти, рюкзачки, сумочки. Тут прикольні речі такі можна придбати дуже недорого. Люди круті, прикольні, ми перший раз у В'єтнамі, нагадаю, типу, люди для нас прям нормальні, адекватні, посміхаються, ну, азіатська розвинута країна і дуже активно розвивається. Нам тут сподобалось, раджу обов'язково до відвідування. Я думав, я не очікував навіть, що настільки мені сподобається. І я розглядаю варіант, колись в майбутньому можу ще повернутись і трошки подовше тут пожити в кожному місті, може чи в Нячангі, чи захочу, не знаю, бо ми там ще не були, будемо завтра. Ну, в принципі, ось так. Очікування твої, реальність справдились. Ми справдилися. Що не війшло у кадр, то що менше я вже знімав, ну спочатку активніше, потім менше, бо вже більше однаково. Ми просто за кадром щось десь більше їли, гуляли, насолоджувались фудкортами. На той стороні річки, де голова дракона, моста, там фудкорт є, там активно трошки так люди продають, вам парять щось, але, коротше, цікаво. Кав'ярні ми частіше, кав'ярні якісь відвідували, каву куштували цю солену з яйцом, смачна. Чим розважатися, де проводити час, де гуляти, в принципі, є. Ми не дуже полюбляємо ночне життя, як я і кажу, що ми навіть і не знаємо, що тут є вночі, мені здається, тут не таке активне нічне життя. Може, здається, хто знає, розкажіть, детальніше поділитися Яке в там коментарях. життя, я вже спати хочу. Ну, це про тебе. В принципі, все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, допомагайте армії. Побачимось з вами вже завтра в Нячангі. Бувайте. Па-па.